У Дніпрі звичайний, але відважний хлопець знешкодив двох озброєних зловмисників, які вдерлися в обмінний пункт. Зухвальці зв'язали двох працівниць і, набивши торбу грошима, вже хотіли накивати п'ятами. Жінок, які благали по допомогу, почули в сусідньому косметологічному салоні. Одна із тамтешніх співробітниць із переляку зателефонувала своєму коханому. Він примчав і, коли зрозумів, що коїться, відважно кинувся до обмінника. Один із нальотчиків наставив на хлопця пістолет, але той зумів його вихопити та вистрелив у нападника із його ж зброї. Уся хронологія кривавих подій в репортажі Артура Терещенка. Олександра працює в салоні краси. В сусідній з її офісом кімнаті – пункт обміну валют. Ввечері четверга дівчина не лише стала свідком озброєного нападу, а й своїм дзвінком зробила крок до несподіваного та швидкого розкриття злочину. Касир обменника кричала «Помогите на помощь!» і було слышно чужі голоса, які говорять «Ми вас зараз всіх уб'ємо, якщо не дадите ключі від сейфа». Я позвонила парню. На щастя, Ігор був у 100 метрах від будівлі, неквапливо пив собі каву. Вже за хвилину 31-річний молодик стояв на порозі салону, де працює кохана. Дівчина позвонила, сказала, щоб я срочно прийшов. Я прийшов, вона мені об'яснила ситуацію, що там касир просить допомоги, кричить. Ми в місті пішли к обменнику. При відкритті двері ми побачили, що касир лежить, його зв'язували, а двоє стояли над ними, і один одразу направив на нас пістолет. Далі все пішло не за сценарієм бандитів. Один із нападників спочатку вистрілив у бік Ігоря, але не влучив. Далі почалася бійка, в якій зловмисник втратив зброю. На витягнуту руку в відкриту двері він виставив пістолет, але у мене вийшло його забрати. Замить пролунав іще один постріл. Це вже Ігор поцілив у зловмисника. Іншого бандита молодик кількома ударами в голову поклав на підлогу та скрутив. Полісменам, що приїхали невдовзі, залишалося тільки одягти на них кайданки. Медики кажуть, обидвоє затриманих житимуть. Ранення в ягодичній області, а у второго ушиблений ранок голови і підозріння сотрясення головного мозку. Пораненого в стегно бандита доправляють до лікарні. Його поплічника – на допит. І піднімаємо носилки, ребята. Заходимо, піднімаємо руку. Особи нападників встановлюють швидко. Це двоє братів-близнюків. Виявляється, на гастролі 26-річні молодики приїхали з сусіднього Кам'янського. У супроводі правоохоронців другого підозрюваного зараз везуть до райвідділку. Після надання медичної допомоги йому обов'язково оберуть запобіжний захід. За розбійний напад на обмінник братам загрожує до 12 років тюрми. Попередньо з місця вилучена вогнепальна зброя з глушником. Також під час вже подальшого допиту підозрюваних будемо з'ясовувати, звідки вона могла потрапити до їх. Чому вчинили нальот, пояснюють просто. Зайшло нажитися. Тим часом у поліції дуже вдячні сміливому Ігорю. Підприємця, що самотужки затримав двох озброєних бандитів, пообіцяли відзначити державною нагородою. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.